До Дня Святого Миколая дитячі лікарні подарували реанімобіль – спеціальний транспорт, оснащений усім необхідним для транспортування та першої допомоги новородженим і недоношеним діткам. Можливість проведення інфузійної підтримки, дихальної підтримки, слідкувати за температурою, за основними показниками, тобто є поліфункціональний монітор, є амортизація. Це повітряна подушка, яка буде стабілізувати всі незручності, які будуть під час транспортування дитинки. Система життєзабезпечення, що дає змогу рятувати маленьких пацієнтів, коли важливі лічені секунди йдуть на рахунок. Вартість реанімобіля становить 4 мільйони гривень. Його придбали за кошти, виділені з обласного бюджету. Була проблема в тому, що маленькі дітки, які недоношені, які потребували там транспортування в Охматдит або з області підвести в обласну дитячу лікарню. І таких складних діточок у нас не було технічної можливості доставляти в лікарню. На сьогодні ми це питання закрили. Подарунок від Святого Миколая безцінний. Завдяки такому сучасному автомобілю тепер значно побільшує шансів врятувати життя дітей. Thank you.